У цьому похованні знайшли останки трьох людей. Біля них – горщики культури кулястих амфор, розповідає археологиня Марина Ягодинська. Зафіксовано три черепа. Знайдено одну, другу, третю, четверту, чотири посудини культури кулястих амфор. Ну, це попередні просто такі дані, бо наскільки ми зараз бачимо. Бо поховання до кінця не розчищене. А це залишки крем'яної сокири, яку теж знайшли у похованні. Сам саркофаг із червоного пісковику, розповідає археолог Михайло Сахацький. Це епоха пізнього неоліту. Люди все ж таки статус майновий мали вищий дещо. Адже привезти такий камінь, який не характерний для цієї території, мінімум як 50 кілометрів. Це Заліщицький район або десь Бучач і або Теребовля. Поховальна камера була, ну, виявилася дещо не такою достатньою для трьох особин, тому що ми бачимо, що окремі особи десь в такому трошки скорченому вигляді, що не є характерно для цієї культури. Спочатку вважали, що це парне поховання, каже Михайло Сахацький. За його словами, для культури кулястих амфор були характерні такі поховання. При цьому чоловік і жінка не завжди вмирали одночасно. Іноді жінку вбивали, щоб поховати разом з чоловіком. Михайло Сахацький каже, поховання планують законсервувати, а кістки передати на дослідження генетикам, щоб вони визначили, чи були ці люди родичами. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.